Минулого уроку ми з вами вивчили нові слова. Зараз ми запишемо їх у словник. Open your vocabulary and write down new words. Відкриваємо ваші словники і записуємо нові слова. Jeans, jeans, джинси. T-shirt, футболка. T-shirt, футболка. Dress, сукня. Dress, сукня. Skirt, спідниця. Skirt, спідниця. Не забуваємо, що буква сполучення IR читається R. Skirt. Минулого уроку ми з вами вивчили нову пісню And now let's sing it. Давайте заспіваємо її. Open your books at page 88. Відкриваємо ваші підручники на сторінці 88. And let's read this song. Давайте прочитаємо цю пісню. Who am I? Хто я? I'm wearing a dress. I'm wearing a dress. Who am I? I'm Jess. Я вдягнена у сукню. Я вдягнена в сукню. Хто я? Як мене звати? Я Джес. Джес. The next. I'm wearing jeans. I'm wearing a t-shirt. Who am I? I'm Bert. Я вдягнений в джинси. Я вдягнений у футболку. Хто я? Як мене звати? Я Bert. You are wearing a t-shirt. You are wearing a skirt. I know you. You're Kate. Ти вдягнена у футболку. Ти вдягнена у спідницю. Я знаю тебе. Ти Катя. Ось у нас Катя. І до цього дієслова ми додаємо закінчення ing. І до you ми вже додаємо допоміжне дієслово are. Are. You are. Скорочено your. Коли ми хочемо сказати про когось іншого, про тебе, да, про якогось свого друга, то ми кажемо ти. Займенник ти у нас перекладається you. You – це ти. І до займенника you ми вже додаємо допоміжне дієслово are. Are. You are. Ти. Скорочено виходить your wearing jeans. Ти одягнений в джинси. Саме зараз. Now. В кінці речення ми можемо ще додати now, тобто зараз. You're wearing jeans. Ти вдягнений в джинси. And now, open your copy books. Відкриваємо ваші зошити. Write down the date. Today is Wednesday, the 8th of April. Class work. Записали дату, і це правило, і обов'язково треба виділити закінчення ing біля дієслова wear. І ще раз. I'm wearing a skirt. Я одягнений в спідницю. Одягнена. I'm wearing a skirt. You're wearing jeans. Ти одягнений в джинси. And now open your books at page 89, сторінка 89, let's do exercise 2. Давайте зробимо вправу другу. Listen and point. Послухай та покажи. 1. I'm wearing a skirt.
I'm wearing a skirt. Я вдягнений у спідницю. Вдягнена, так, дівчинка. I'm wearing a skirt. Хто це може сказати? Дівчинка під номером 1. Правильно. The next, наступне. 2. I'm wearing jeans. Хлопчик під номером 2 каже: I'm wearing jeans. Я вдягнений у джинси. I'm wearing jeans. The next. 3. I'm wearing a dress. Дівчинка під номером 3 каже: I'm wearing a dress. Я вдягнена у сукню. I'm wearing a dress. And the last, останній хлопчик. 4. I'm wearing a t-shirt. I'm wearing a t-shirt. Я вдягнений у футболку. And now let's write down these sentences. Task 3. Завдання 3. Say in pairs. На жаль, ми не можемо з вами попрацювати зараз в парах, але ви повинні самі описати свій одяг, у що ви зараз вдягнені. Let's read this text. Давайте прочитаємо, що дівчинка каже. I'm wearing a skirt. It's red. You are wearing jeans. I'm wearing a skirt. Я вдягнена у спідницю. It's red. Вона червона. You are wearing jeans. Ти вдягнений в джинси. And now you should describe your clothes. Ви повинні описати ваш одяг. Наприклад, I'm wearing jeans. I'm wearing a t-shirt. I'm wearing a skirt. Or maybe I'm wearing a dress. Я вдягнена в сукню. І описати ще когось, кого ви можете побачити. Наприклад, вашу маму, тата чи когось іншого, і сказати: ти вдягнений у щось. Наприклад, you're wearing jeans, you're wearing a dress, you're wearing a t-shirt, or you're wearing a skirt. Рекомендоване домашнє завдання – page 88. Читати нашу пісню та вивчити нові слова. Page 89 – вивчити правила, яке ми з вами сьогодні розібрали.